Добрый день, дорогие приятеля! Ахойте! Днес в Русску 14 раз славимо День дипломатического працовника. А прето сме пре вас приправили такуто видеонагравку, в которой хцеме трошку порозправать о нашей праце, а о томто свято. Пре нас особни тенто святок стал професионалним целком недавно, а словенска стала нашим професіональним дипломатическим дебютом. Я ту, наприклад, уж я цаку 2 роки, а словенска мені вельми пачне. Я дуже їм трошку краще, приблизно півроку, але моє зознавання зі словенським почалося ще перед в Москві, де я працював в Словенському інституті при Велісланіці Словенської Республіки. А як дипломати са предовшетким снажами лепше спознати країну, її ідеї, звики, традиції. Але наша праця є теж комунікація з новими людьми, організація виступлень русських умілецьких колективів на Словенську, вистав, а далі ініціативи. Почас нашої праці тут са пресвідчуємо о близькості наших слованських народів. Наші дипломати зазучаснюють місцевих спом'янкових акцій на місцях поховання совєтських вояків, а вояків падлих почас Першої та Другої світової війни. Ведь в Словенской земле є похованих 63 512 прислушников Червоної армады, а в Яцеховс 40 000 вояков з обдобья Первой Световой войны. А що стосується тих похованих совєтських вояків, так я тут в руки держим такий каталог воєнських гробів, який видало Міністерство внутрі Словенської Республіки, в якому зазначене місце поховання тих совєтських вояків. А теж ми хотіли повідати, що руська сторона сі високо цінить ту старостливість, яку приуказують словаці нашим воєнським гробам. На тому са поділяють штатні органи, сполученські організації, але й обичайні люди. Дякуємо вам за це. Але вернемося до нашої днішньої теми – Дні дипломата. Датум 10 февраля не було вибране нагоду. Праві на тенто день приходить найскорший отказ о посольському приказі Івана IV Грозного. Привело в Руську штатного уряду при заграничні а консуларні стики, здаленого предходцу Міністерства заграничних вецей Руської Федерації. Але корені руської дипломації соволя глибші. Можемо си спомнити, наприклад, посольство до главного міста Бізанції, Константинополу, в року 838, а до главного міста Франського штату Інгелгейму в року 839. Дипломатичним успіхом було у завриті між Руском а Бізанцем в року 861 змови о міру Аласки, дяка которій наш штат по перший крат зіскав міжнародне узнання. Надважуючись добре сусідські стягі, що саме в дозмості стала єдною з найдолежитіших улог руської заграничної політики. От зніку єднотного руського штату, єдним з осталих цілів заграничної політики країни була снага зарадитися до найширшого спектра міжнародних стягів. Зауми нашої країни, вратання економіцьке, пожадували зі сторони дипломації, активне розвіяння стягу з країнами ай на Западі, ай на Виході. На тієто учили був відтворений в 16 сторочі, а фунгував ай почас 16-го, а 17-го сторочі посольський приказ, який почас Петра Великого був трансформований на колегію заграничних вецей. Коли ж говоримо о Петрові Первом Великом, є вгодно припомнити, що будучи перший імператор за особні зучаснів так званого Великого посольства в року 1697, офіціалом цілом которого було потвердження приятельства, ласки, в проспіх всестранних християнських вецей. Почас того то посольства Петер навштивив англійське, голландське, ракузьке, а святу рішу – римську. Мимоходом тут на позаді можете видіти кресби, які намалювали діти зі школи краля Святополка в Шинтаве, а ті то кресби веновані русскими. Также почну с Петровской доби, найми по успехах Руска в Северной войне, са наша краина става сталым грачом на европской, а световой международной сцене. Так, в 18-м аж 19-м сторочи си Руско активне посилнює свою позицию в регионе Черного моря, а по утеку до Руска кримского хана Шагингирея, цесаровна Екатерина II в року 1783-м вигласила маніфест о припоєнні Криму, що са стало великим успехом руської дипломації. Медзі тим, потреби штату пожадували відтворені розсяглішого заграничнополітицького уряду з широкими правомоцями, яким са стало відтворене декретом Александра I в року 1802-м Міністерство заграничних вецей. А нічі не скоро, в року 1814, руська дипломація представує за вітязну країну в особі імператора, предкладає на Ведянському конгресі ясний програм заховання міру в Європі, а відтворення нового моделу світа. Ано, тато тема актуальні притривала в усіллях руської заграничної політики.
стоит за припомнить, первая мирова конференция о отзброении в Гаагу в году 1899, успорядание которой инициировал русский император Миколаш II с целью обмензить вытрвалое зброение, а выглядать простредки, которые бы забранили разъяться целосветовой катастрофы. Наследовал рейтинг за цудалости в русском свете, ускуточенный со революцией роков 1905-1917 была первосветовая война, которая си выжадала обровские страты на людских животах, визначивала са первым поужитием химической збрани, а скончила коллапсом Риж в ратине русской. Засадная са изменила и геополитическая ситуация. Неспокойный с подменками Версальского мира, немецко начало формовать коалицию, в которой соприпоил рад штатов. Между тем, всетки снаги советской дипломации, заступленной Людовым комиссариатом заграничных вецей, были насмерованы на вытворение противгитлеровской коалиции, а не скор на отворение другого фронта, в котором дошло аж по радикальному зломе во войне, витязстве Советского Звезда в битке о Сталинград. По витяжестве во войне за главную улогу заграничной политики Советского Звезда стало достигнуть всеобъемного, а уполненного отзброения. Так, в роках 1959-1960 Советский Звезд предклада на посудине 14-го, а 15-го засаднуте вального сгромаждения ОСН концепт всеобъемного, а уполненного отзброения. Можемо поважувати за патріарху не лише совєтської, але й світової дипломації Андрія Громика, який був міністром заграничних вецей так мер 30 років, від року 1957 до року 1985. Главною улогою в тій добі було підпорування цілоєвропського процесу, дволежитим мілінком розвою якого було підписані в року 1975 Хельсінського заверечного акту Конференція о безпечності та співпраці в Європі. А и днес Русско надалі игра активну улогу на международной сцене. Ако сталий член Безпечностной Рады ОСН ма особитно зоповедность за удержавание международного миру и безпечности в рамце виостаюцей са ситуации во свете в заступу террористической грозби. Вратимося трохи спеть к дню дипломатического працовника Русской Федерации. Наши коллеги, которые приходят сюда працювать, вечно абсолвую Московский штатный институт заграничных встягов МГИМО. Мимоходом, ай наш министр заграничных вецей Сергей Лавров, ай веліслання Русска на Словенську Алексей Федотов су його абсолвентні. Их последние разговоры можно найти на официальной вебовой странке веліслання, а на нашей странке во Фейсбуку. Припоминаем, что туту высокую школу абсолвовали али вацеры заграничные дипломаты. Вратене ай министра заграничных вецей Словенской Республики Мирослава Лайчика, а его предходзовуцов Эдуарда Кукана, а Яна Кубиша. Многие приходзаю к нам ай из дипломатической академии, которую, например, сам абсолвовала ай я. Самозрейме, не можемо не спомянути главний документ, який детермінує закладні сфери заграничнополітичної чинності Руска. Пресне так саме назива – концепція заграничної політики Руської Федерації, яку схвалює президент в змісті устав. Тенто документ загорнює закладні принципи, а приступи в тому прекрайно єдном з найболежитіших смерів. Обновлена концепція була схвалена 30 новембра року 2016, а теж була зверемена на нашій вебовій странці. Подло тейто концепції главні засади заграничної політики Руської Федерації зоставає незмінені. Є то самостатність, незалежність, прагматизм, многостранність, приправленість розвіяти рівноправну, а взаємно вигідну співпрацю з усіма заінтересованими країнами. Патрісем Айсловенсько. Мислимо сі, що многі навштівниці нашої вебової странки би хотіли вийти, ако саднес Руско діва на перспективи розвою русско-словенських стягів. Зо Словенском маме традичне добре встяги. Спаює нас сполучне діяни, словенська культура, прибузні язики, ровнако хапаме історицьку правду о Другій світовій війні, а вельми сі то ценіме. Розвіємо конструктивний політичний діалог, розширюємо обходно-господарські встяги, приглибуємо гуманітарні вимінні акції з тобто Красною Україною, яка є членом Європейської Унії, з якою теж мінімо розвіять, а приглибувати наші встяги.
При русском жди было вельми дележите удержавать конструктивный диалог, а стабильную сполупрацу со всеми краинами Европской Унии на принципах равноправности, а взаимного респектования займ. Мислим мы си же витворание экономического а гуманитарного престору от Атлантику по Тихий Океан на проспех экономического а евразийского интеграции, забрание взнику диалицих чар на Европском континенте, а буду добрую перспективу во встявах между Европской Унией и Арском. Днес є при нас єдно з пріоритних улог покращувати бой з тероризмом. Президент Русской Федерации во своем выступлении на 70-м засаднуті вального зромаждення ОСН навыкнул зачать витварить широко международну коалицию на бой з тим злом. Дуфами, же опираються у правний заклад, а под защиту Організації Сполучених Народів та Безпечностної Ради сато подай уробить. Нет похиб о том, же Русско сполу з іними штатами буде покращувати нелегкої улоги на уровнанні сирського конфлікту. Недавно успешная международная конференция в Сирии в Астане указала справность решений, которые мы позволили мы, а и наши партнеры. Але праці є ще веля, превеля. На завер хотели бы повідати, що свої отазки можете давати в коментарях под тенту відео за знам. Дякуємо за позорність, а ще раз благожелаємо всім дипломатам к их профессиональному святку. До видения!